Ремонт дороги, заміна комунікацій і дерев. На вулиці Короленка у Дніпрі, як відомо, розпочалася масштабна реконструкція. Територію мають перетворити на пішохідну. Ця подія набула розголосу завдяки екоактивістам, які проти вирубування зелених насаджень. Проте зараз усе одно триває демонтаж старих дерев. На їхньому місці будуть 9-річні платани. Принаймні так передбачено проєктом. Загалом на вулиці планують висадити 70 нових дерев. Крім того, викладуть гранітну плитку, встановлять багато освітлювальних приладів, лав і урн. Вулиця буде доступною для маломобільних і слабозорих людей. Під час реконструкції врахують пасажиропотік транспортних засобів. Задля ефективності руху на площі Героїв Майдану встановлять світлофор для пішоходів. Роботи на Короленка планують закінчити наприкінці року. Надалі пішохідною можуть зробити і центральну площу. Для того, щоб виконувати таке дорогостоюче благоустройство, мы в результате не оказались перед фактом, что там через месяц или через два после благоустройства территории придется заново улицу разрыть и менять какие-то фрагменты водоводов. Мы подходим к проблеме комплексно и решаем все инженерные вопросы. На улице сложилась крайне проблемная ситуация, в первую очередь с водонесущими коммуникациями. Собственно, переукладка каковых и потребовала замены зеленых насаждений. Мы считаем, это будет такой одной из самых серьезных реконструированных улиц города Днепр, я думаю, это станет даже самым популярным местом для отдыха и для скопления отдыхающих и гостей города.